Друзі, в 21 столітті, коли ритм робочий надзвичайно заповнений, надзвичайно активний, зовсім мало часу залишається для того, аби приготувати їжу вдома. Звичайно, є альтернативи. Можна її придбати, а можна придбати мультиварку. Зрештою, як правильно обирати саме цей пристрій побутової техніки, дізнаємося вже прямо зараз. Не тільки як обирати, але й що можна приготувати. Я сподіваюся, ми дізнаємося так від експерта, від продавця-консультанта Оксани Дроздовської, яка вже готова ділитися з нами своїми знаннями. Оксана, доброго ранку. Доброго ранку. Дякую. Дякуємо, що ви в нас. Дякуємо, що так приємно, гарно посміхаєтесь. Тож, мультиварка. Мультиварка. Насправді, цей пристрій відносно недавно, якщо я не помиляюсь, десь років, можливо, 2-3, це було якесь таке ноу-хау в когось вдома. О, в тебе є мультиварка, класно, ти вже нічого не готуєш. Зараз це, мабуть, вже змінилося, і чи не кожен собі купляє такий пристрій, але я знаю, що їх є декілька видів, певні класифікації мультиварок. Які саме існують? Ну, в загальному, я поясню, мультиварка – це така чудодійна каструлька, яка заміняє і сковорідку, і пароварку, і фритюрницю, і пароварку, тобто вона може виконувати багато функцій. Функцій оцих всіх. А для того, щоб її собі обрати, це залежить вже від то для кого це більше потрібно. Наприклад, це потрібно обирати вже в залежності, скільки у вас людей в родині. Які страви ви зазвичай полюбляєте більше. Так, чи, можливо, багато хто бере, вибирає мультиварку для того, щоб подорожувати. Це також дуже зручно. Потрібно вибирати також мультиварку, наприклад, дехто вже знає, що він хоче. І тоді вже по функціях вже там вибираєте. Стандартно в мультиварках є від 8 програм і більше. Бажано вибирати, щоб в мультиварках була присутня функція мультиповер. Тобто в мультиварках стандартно є 8 програм, в яких запрограмовано, чи 10 найбільше. Запрограмовано температуру і час. Тобто ви вибираєте програму, нажимаєте кнопку старт, і вона автоматично готує і виключається. Мультиповером ви можете вибрати, це йдуть вже для профі, можна вибрати собі вручну температуру і час для того, щоб вже приготувати ту страву, яку ви любите, яку ви хочете, яку, можливо, немає в книжці з рецептами, яка дається зразу вже, подається з мультиварці. Щоб знати, як вона працює, треба собі просто, ну, та я думаю, вже немає таких людей, ми вже на 21 столітті живемо, хто не знає, як виглядає, але один з моїх родичів сказав, що вона виглядає як шолом космонавта, та? Це щось таке, якась така аналогія. І потрібно просто знати, за яким принципом працює. Це ж стоїть якийсь нагрівний елемент, який просто з якоюсь частотою вмикається, вимикається, там же ж немає ні конкретних там парових якихось подавань чи інфрачервоного випромінювання. Це просто підігрів, так? Це просто каструля з підігрівом, яка якось технологічно налаштована так, що вона виконує багато функцій. Ну, в мультиварках має присутня бути технологія 3D-нагріву, тому що якщо без 3D-нагріву, це буде звичайна каструля. А якщо це 3D, вона нагріває зі всіх сторін, відповідно, їжа готується рівномірно. Рівномірно немає, так, з одної сторони згоріла, з другої не приготували. Рівномірно знизу, тен, зі всіх сторін нагріває, відповідно, і їжа швидше приготується. Також варто звернути увагу на об'єм чаші і покриття. Є антипригарне і керамічне. Антипригарне, трошки, вже йдуть ті самі мультиварки, дешевші. А керамічні, тобто вони більш стійкіші і, відповідно, довше послужать. Так, якісніші, відповідно, вже буде мультиварка сама і коштувати, відповідно, дорожче. Також об'єм самої чаші, це вже я казала, залежить від того, скільки у вас в сім'ї. Так, якщо для одного, це там мультиварка може бути на 1 літр, на 2, якщо більше, то і 5, і 6 літрів. Потужність мультиварок, вони зазвичай споживають багато електроенергії. От, наприклад, я знаю, що в мультиварках можна готувати йогурт. Так? Можна. Впродовж 8 годин ви ставите, заливаєте молоко і відповідні бактерії, і просто залишаєте. Це як той самий спосіб приготування, коли ви там окутуєте кастрюлю. Це той самий йогурт. Сама йогуртниця. Наскільки варто розраховувати людям, які придбають собі в майбутньому мультиварку, що от споживання їхньої електроенергії збільшиться там в рази чи не в рази? Наскільки вона затратна? Також це ще залежить, яка мультиварка. Якщо людина вибирає для себе тільки мультиварку, от вона маленька, там 3 літри, вона споживає тільки 500 ватт. Відповідно, чим
якщо людина хоче більше готувати, так, чи там більше сім'я, бажано брати мультиварку з більшою потужністю від 800 і 1000 Вт. Тому що їжа швидше готується і це, якщо деякі думають, якщо вона менше споживає енергії, відповідно, менше буде тягнути світло. Але це не завжди так. Якщо мультиварка має більшу потужність, відповідно, вона швидше приготується, залишається більше поживних речовин. От, власне, про поживні речовини. Згадали ми про мультиварку, є ще такий засіб, так, побутова техніка – це пароварка. Так. В чому, зрештою, різниця? Чи є такі мультиварки, які, можливо, мають ще додаткові якісь комплектуючі, і можна їх використовувати як пароварку? Мають. Всі так. мультиварки зараз йдуть з такими кошечками на пару. Можна навіть готувати дві страви одночасно. Тобто в саму чашу там ставити собі чи крупи, чи що вам потрібно, і зверху ставиться кошечок на пару, і ви вже собі можете готувати дві страви одночасно. І економити, зрештою, час. Так. Ми згадали про користь їжі. Так. І лікарі, і дієтологи говорять часто, що приготування їжі на пару – це набагато корисніше. На пару – це зрозуміло, так, а стосовно їжі, яка готується в мультиварці, чому зберігаються корисні елементи їжі? Тому що швидше готується сама страва? Тому що, наприклад, вона без готується не на олії, воно не висмагає. Це все воно тушіння, це дуже швидко, дуже багато, ну тобто мало часу займає. Набагато швидше, наприклад, ніж в самій звичайній там каструлі чи на сковорідці. Господині там ще люблять говорити, в своєму соті воно робиться. Так, так, так. Добре, приготування в мультиварках, ну тобто. Чи дійсно можна приготувати в мультиварці піцу? Та? Ну, можна. Гречку зварити можна, рис зварити можна, йогурт зварити чи не зварити, там приготувати можна, піца. Просто як відкриваємо і так як на звичайній сковорідці, воно також зі всіх сторін обробляється. Ну, чи... Багато хто так хоче, та? Щоб зразу і піца, і вареники самі зварилися. Це так я, до речі, бачив в інтернеті тільки відео. Перець, там то, ковбаса, сир, чик, бац, і як в якійсь піцерії. Просто неймовірно. Ні, це так, як готується, як звичайна піца. Замішується тісто, змащується дно каструлі, ставиться тісто, будь-яка начинка, яка є вдома, і вже береться, якщо є програма піца, тоді нажимається на кнопку піца, і вона вже тоді готується. Якщо ні, то має бути присутня ця функція, що я казала, мультиповер, і тоді вже вибирається вручну і температуру, і час. Це дуже швидко можна зробити. Крім піци, можна і кекси пекти, і торти. Добре, про кекси, про торти, про піцу і про йогурт, це для мене Зараз договоримося, шлунки наші але почують. Чого не можна приготувати? От які страви точно не приготуєш там? Нема таких страв. Так, це класно. Все можна приготувати. Так. Насправді... Навіть чай зварити можна в мультиварці, чи компот? Ні? Компот. Компот, як варіант. Лінтай. Перед новорічними святами, перед Різдвом, я думаю, що кількість бажаючих, які хочуть комусь подарувати або собі придбати мультиварку, точно збільшується. Стосовно повернення такої техніки, це теж важливий нюанс, тому що декому може не підійти, можливо, щось там його розчарувало і хоче повернути товар. Що варто пам'ятати про це? Ну, ті люди, які приходять, вони вже мають, ну, деякі знають, що вони хочуть, уже деякі ні. Деякі хочуть зекономити, особливо, якщо це подарунок. Але варто пам'ятати, що якщо воно дешеве, то не завжди воно добре. Це закономірність. Потрібно звертати в мультиварках увагу, наприклад, з якого матеріалу корпус. Наприклад, деякі виробники здешевлюють матеріали, наприклад, корпус, наприклад, пластиковий, чи сама чаша, відповідно, вони будуть і дешевші. Якщо дорожча мультиварка, відповідно, і буде якість інша, і вона буде довше служити. Дивіться, ми так не дуже хочемо говорити про фінанси, але все ж таки, чи є якийсь рубіж, на що якого не варто опускатися? Там, ну, середньостатистична мультиварка, її ціна в якому діапазоні коливатиме? Скільки потрібно відкладати з зарплатні, щоб придбати середня мультиварку? Середня 2,5 тисячі. Грубо, така середня ціна, вона така досить непогана. Непогана мультиварка. Інструкції. Часто люди, ну, насправді так якось ставляться з лячністю до мультиварок, що хочуть читати багато інформації в інтернеті. До самої мультиварки дають якісь книги рецептів, інструкції з приготування, де можна просто відкрити, ага, сьогодні я готую там млинці, завтра готую рис, чи є такі? Є, в всіх мультиварках є книга з рецептами, там все розписано просто поетапно. Навіть дитина може... Що кинути, послідовно, яку кнопку нажати, що докинути, ну вже
дуже-дуже все так гарно розписано, і інструкція там дуже гарно все, переважно все написано, на кожну програму написаний рецепт. Наскільки доступно в книзі описано рецепти, настільки доступно Оксана пояснила нам сьогодні, як обрати. І наостанок, про смачненьке ми сьогодні часто з Михайлом говоримо, твої особисто улюблені страви, які, можливо, пробувала готувати в мультиварці. Ми вже навіть не питаємо, чи є в тебе мультиварка. Є. Плов, борщ на пару, овочі на пару, рис з овочами. Йогурт готувала? Йогурт готувала, але забагато годин поставити виліла. І таке, зрештою, буває. Головне, аби пробувати і експериментувати навіть з їжею. Ми сподіваємося, друзі, що наша розмова сьогоднішня вам допоможе у виборі цієї побутової техніки, а також, оскільки ми говорили про смачненьке, змотивує вас до того, аби поснідати. Друзі, снідайте, снідайте, обирайте, як не собі, то на подарунок мультиварку. Оксана Дроздовська ділилася порадами, як не помилитися і вибрати якісну, не найдорожчу і не найдешевшу, але добру мультиварку.